Чи варто відновлювати старі будинки? Можливо, ні, але хто ми тоді будемо? Ну, кого ми будемо нагадувати самі собі? Нічого не зрівняється з тим, коли ви щось відновили. Коли я приїхав його дивитися, це був лютий березень, мене вивезли на фірі, я замерз, просто там прохолодив, ну, не знаю, можливо, щось і відморозив трошки. Все було хмарно, нічого не було видно абсолютно. Але тим не менше, в той момент я зрозумів, що це саме той будиночок, який я хотів. Вітальню і з обідним столом. Люди були більш зближені, вони пішли, посвяткували трошки, пішли, потанцювали, поспілкувалися. Це така була в мене ідея, така будиночок для зближення. Особисто з речей сподобалося письмовий стіл, який знаходиться в вітальні. Старі речі мають, ну, мають якусь енергію, тобто вони в себе, напевно, це впитують, як якась губка. І коли ти сідаєш за цей стіл, ну, взагалі доторкаєшся до якихось старіших меблів, якщо вони там гарні, відшліфовані, вже чистенькі, ну, ти якимось чином наповнюєшся якоюсь енергією. Ну, якщо ти вже приїжджаєш на висоту 1100 метрів, ну, то вже якось хочеться подихати свіжим повітрям, а не знову десь без квартири. Для людини, яка приїхала з міста і вона там повністю відпочиває, ну, всією головою, там настільки така тишина, віддалено, нікого немає. То чого б ні, хай люди насолоджуються, пробують. Так багато будинків, які мають 100 років. Ви продовжите йому життя ще на 100 років, а дасть Бог ще хтось ще продовжить на 100 років. Тобто ви робите будете робити в якійсь мірі величну справу.